Знову рада вітати вас з синоптичними новинами на телеканалі «Місто», як завжди ознайомлює Гесміра Інзик. Для України метеорологи прогнозують мінливу весняну погоду, хмарність чергуватиметься з проясненнями і з дощами. Температура повітря коливатиметься загалом у межах від 0 до 11 градусів тепла, переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Замить дізнаємось детальніше про синоптичні зміни у кожному регіоні України. У центральній частині України очікується хмарність, у Вінниці можливі дощі. Загальна температура повітря коливатиметься від 2 до 5 градусів тепла. Термометри у Вінниці зафіксують 3-5 вище нуля. У Черкасах та Кіровограді ртутні стовпчики триматимуться позначок плюс 2, плюс 4. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. На півдні передбачається хмарна з прояснення погода. Дощі пройдуть лише в Одесі. Температура повітря не зміниться і коливатиметься загалом у межах від 3 до 8 градусів тепла. Отже, стовпчики термометрів у Запоріжжі покажуть плюс 3, плюс 5. У Миколаєві вони зафіксують 5-7, вище нуля. В Одесі та Сімферополі очікується 6-8 градусів тепла. У Херсоні має бути плюс 4, плюс 6. Переважатиме східний вітер 5-10 метрів за секунду. У східних областях України дощу не передбачається. Новий день буде погожим та помірно теплим. Загальна температура повітря коливатиметься у межах від 1 до 4 градусів помірного тепла. Термометри у Дніпропетровську та Донецьку зафіксують плюс 2, плюс 4. У Харкові та Луганську ртутні стовпчики триматимуться позначок 1-3 градуси вище нуля. Переважатиме східний вітер 5-10 метрів за секунду. Хмаритиме та дощитиме на заході України. Метеорологи запевняють, опади пройдуть скрізь. Температура буде помірно теплою і коливатиметься загалом у межах від 3 до 11 градусів. Отже, термометри у Львові покажуть 7-9 вище нуля, плюс 5, плюс 7 очікується у Івано-Франківську, 9-11 в Ужгороді. 6-8 вище нуля буде вдень у Луцьку, у Рівному та Чернівцях ртутні стовпчики триматимуться позначок плюс 5, плюс 7. У Тернополі буде від 4 до 6 градусів. Хмельницькому 3-5 тепла. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. На півночі України за метеорозрахунками хмарність чергуватиметься з невеликими проясненнями. У Житомирі можливі опади. Температура повітря загалом коливатиметься від 1 до 5 градусів тепла. Отже, термометри у Києві та Чернігові покажуть плюс 2, плюс 4. У Житомирі вони зафіксують 3-5 вище нуля. Вдень у Сумах ртутні стовпчики триматимуться позначок плюс 1, плюс 3. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. У Полтаві у п'ятницю 19 лютого за прогнозами синоптиків очікується сонячна малохмарна погода. Температура повітря вночі по місту становитиме 4-6 градусів морозу. Вранці вона коливатиметься від мінус 1 до мінус 3. А вдень має бути від 2 до 4 градусів помірного тепла. Ввечері термометри покажуть 0. Відносна вологість повітря 65-74%. Переважатиме південно-східний вітер зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. Взимку 19 лютого 1855 року – день народження синоптичної карти. Це географічна карта, на якій умовними знаками нанесені результати спостережень багатьох метеостанцій, що дає уявлення про стан погоди на даний момент. Сучасна синоптична карта хоча й сильно відрізняється від своєї прабабці, але суть її не змінилася. Прощаючись, я бажаю вам, як завжди, комфортної погоди та сонячного настрою. В студії була Есміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Місто».